Дивимося. Що можна сказати? Дружок Клоп. Тільки він вонючий. Відмітився. Друг, ти куди повзеш? Зараз тебе зроблять блінчик, йо-моє. Навіть не знаю, що з тобою робити. 7:00 ранку, я в низині. Просто подивіться, що там попереду. То якийсь портал в другий всесвіт. Не знаю, капець, хмари підіймаються, то у нас місяць, то не сонце. Сонце отам сходить, а то місяць світить повний. Капець, я йду і просто обалдіваю. Вау. Дивіться, скільки слимаків загорає. Але їм пора звідси свалювати, бо вони зараз тут спечуться на сонці. Ну, це природа. Всім привіт, з вами знову Макс. Пішов я вже в ліс. Тільки послухайте, як співають пташки. Давно не було відосиків. Можете здогадатись, чому. Видно по тому кадру. Знову халепа з моїм пікселем трапилась. То в наступному відео подивитесь. Там то сальто було якраз, воно знімалося. То було таке сальто серйозне, що просто капець. Я то відео змонтую. Коли вже телефон заберу, він вже готовий. Так що приємного перегляду. Сьогодні ми трошки походимо і пошукаємо білі грибочки. Всім приємного перегляду. Зайшов я в ліс. І тут зразу от така краса у нас. А ну то білий чи ні? Дивимося. Біленький, самий справжній. Клас. Берем. Зразу біля цього маємо ще один. Я його забираю. Він маленький, але я його забираю, бо він вже погрижений. Він зігниє. Дивимося далі, що там впереді. Подивіться, який здоровенний кусок м'яса. Тут такий слимак полосатий. Ух, йо-моє. Ото кракозябра, блін. Капець, як він зменшився вже в 2.5 рази. Дуже цікаво. Знайшов отих 2 білих і один такий гниленький. І все, крім оцих мухомори, ну то не пантерний, то якась фігня, блін. Нічого нема в лісі. Поки що. Зараз вам покажу саму справжню нору лисиці. Тільки щоб вона звітом не вискочила. Ось. Ну тут павутина є, значить її там нема зараз. Але це є нора. Це видно, що вона вирита. От так. Або пес щось там шукав. Якийсь файний мисливський. Але це більше похоже на нору лисиці. Дивіться, які гарні промені сонця пробивають у ліс. І щось, нічого я більше не знайшов такого їстивного. Ось, один такий класний двойнічок. Ну і той буде, типу, до пари тройнічок. Ну так, поки що, не знаю. Я насправді сюди приїхав ходити на гору, подивитись. Є вже афини, можна назбирати дітям. Та ми по-любому йдемо наверх. І вже по дорозі я придумаю маршрут. У мене сьогодні спонтанна така поїздка. Після того трешового відоса, хто там бачив на Закарпутті сонячному. Так що такі справи. То я вирішив трішки погуляти, грибочки позбирати і подивитися, чи афіна є. А так, що треба зробити? Треба перекусити. Ніякої зелені нема, бо
так на швидку руку, якісь сосиски взяв там з холодильника, нічого в хаті не було, то що я взяв? Оце у нас молочай, такий будяк, але насправді це дуже сильні вітаміни. І що ми зробимо? Ми зробимо рол, отак, тому що м'ясо, ще й отаке м'ясо, сосисочне, без зелені, то взагалі це, блін, це яд, то їсти не можна. Без горілки, бо можна отравитись. Ладно, то шутка, звичайно, але дійсно воно просто в користь не піде. Обов'язково має бути зелень. А така зелень, то взагалі супер. То термоядер такий. Тому я зараз снідаю. Бомба. Воно трошки таке гіркувате, але нагадує петрушку. А зато сильна вітамінка. Так що я снідую і будемо рухатись далі. Ось так виглядає молочай, щоб ви знали. На всякий випадок. Ось зараз вам покажу карпатське м'ясо. Це глива. Я дивлюсь, попадаю ці гливи. Ось це. Ну, чим не білий гриб зверху? Правда? Тепер дивимося. А знизу так само. Білий гриб. А насправді це чортовий гриб. От відрізаємо, він зараз почне чорніти. Червоніти, синіти. Блін, які комарі тут, як коні, бляха-муха. Карпатські коні комарі. А ну, пішов звідси. Так, от то чортовий гриб. Так що не перепутайте. Завжди ножку обрізайте, якщо не знаєте, як виглядає білий гриб. О, це чортовий гриб, це навіть не синяк, бо синяки вони їстивні. Якщо знайду, покажу, що синяк. А це, о, зверху справжній білий гриб. От його їсти не можна. Можна траванутись від нього. Йду такі гриби глядаю, а тут опа. Бачу, тут якісь спортсмени є. Турнічок. Скати. Я ж там кинув собі рюкзак. Ну, зараз покажу вам пару прийомів. Ох, ніфіга собі який. Але це, до речі, це взагалі безобідний гриб. Це і не пантерний, і не мухомор. Він ніби трохи має щось там, як в червоному мухоморі, але дуже мало. Він взагалі, ану. Та він навіть гірчинки немає. Взагалі безобідний гриб. Ну, типа, фігня. Я знаю пароль. Я ставлю орієнтир. От, отакий орієнтир. А я собі ж так раді прикорюсь, таки стрілку поставлю зверху. Це для того. О, він прям показує, де в нас оцей спортмайданчик. Це взагалі, це магія. Магія, я не знаю. Щось спорт мене переслідує. Може, щось я не закінчу. На весь ліс тут, напевно, одні оті скати стоять з тим турніком. Я мусив вийти на нього просто в лісі. Я тому по стежці пішов назад уже на ту головну таку дорогу і поставив цей орієнтир. Карпатська магія, як я люблю це називати. Сьогодні у нас буде екскурсія, енциклопедія по грибам. Оце у нас сироїшка. Оця зелена, вони ж такі голубі бувають.
то сама класна сироїжка, яка є, сама смачна і сама бомбезна. О, і в ній, до речі, майже ніколи нема хробаків. Отак, користуйтесь. Ось, знайшов все-таки я той синяк. Оце, до речі, цілком їстивний гриб. І дуже смачний. Отак, він зараз посиніє. От, бачите, який же він синенький. Зараз покажу, тут ще один є. Я просто з тим телефоном, тут нема такої стабілізації. Дуже повільно ходжу, так що вибачайте за те, що щось дригає. О, а ту шапку навіть можна і взяти. Але тут таке погрижене, що я не дуже хочу. От, бачите, навіть білка його дуже любить ням-ням робити. Білка, мишки всякі. Це цілком істивний гриб. О, так. Обламав, і він зараз буде синій. Бачите, позаду. Оце крутий підйомчик. Фух. Зараз буде пряма до джерела. Йду потихеньку, там наберу я води і піднімусь на першу полянку. Подивимося, чи є афана. Якщо є афана, то позбираємо хоч щось діточкам малесеньким. Блін. О, зараз покажу дерево як руку. Там того року тут була лавка. Де вона поділась? Ось це дерево цікаве. Блін, дивлюсь, тут якесь пікасо появилось за цей рік останній. Маршрут прям балончиком промалювали, що тепер уже фіг заблудишся. Це, до речі, 30 кадрів в секунду. Я от бачу через екран, що його трясе. А тут майже тепер на кожному дереві. Отут я побачив вже зліва понамальовано. Ну то хтось серйозно взявся за цей маршрут. Ой, йо-моє. Щоб в ніч було видно, куди ти йдеш. І це ще така фарба, що ночі світиться. Напевно, рятувальники заманались туристів шукати по Карпатам. Зняли, понамальовували ще такою фарбою, щоб вже не знати, який там, блін, інопланетянин такий обдолбаний. Бо то якраз в обдолбаного саме більше в очах буде світитись отака всяка фарба. Цікаво, чому три стрілки і три кольори? По дорозі, може, я зрозумію. Ага, то може... Ну, не знаю, не знаю. Я потім розкажу. Оранжевий, червоний і салатовий. Я думаю, що просто потім там наверху вони будуть розгалужуватись в різні сторони. Один, можливо, на Гуркало водоспад, другий десь на Коростень, а третій, там, не знати, до Парашки, напевно. І таке може бути. Та це жесть, як хтось постарався. От дивіться, тут і зразу далі видно наступні стрілочки. Ну це капець. Дякую, дякую, а то я боявся заблудитись, йо-моє. Тут у нас джерело питної води. А це моя майка. А це, точніше, вода, яка вийшла. Йдемо набирати воду. Так, ось тут джерело, ну таке дуже маленьке, але листя нема, чиста вода, зараз собі наберу, але якась паскуда розбила стакан. Ай, ладно, набираю воду. Ще отак в низині, дивлюсь, якась мінімальна афіна є. Але щось дуже дрібна і дуже їм мало, таке враження, що вона... Померзла тут. Ням-ням. Ой, який прикол. В містах уже малина перейшла, а тут в горах вона тільки починається. Афина трошки є, і бджола. І афина. Ну така нямка-нямка. Ну, тут уже на сонячній стороні. Тут воно нормально. Я дивлюсь, що за тиждень вже можна її тут збирати.
Так виходить. Так, ну що, я виліз на це роздоріжжя. Поразка нас отам. Ну, на Поразці я був дуже багато раз. Посилання на відео я залишу в описі. А я піду от туди. Я не був ще ніколи на Магорі. Зараз ходимо ми туди, подивимося. От такі краєвиди. Поїхали. Ось, до речі, якраз той мінус, про що я завжди вам розповідав. Чоботів нема. Кросівки. Все, всі мокрі. Тут така трава, блін. Ожина. Воно все дре. Бляха-муха. Ноги дре. Якщо чесно, ноги вже мокрі. І тут далі отакий, коротше, прикол. І чомусь тут ліс посох. О, все засохше. Капець. Ось це у нас вершина Магори. Думаю, йти туди, не йти по тих корчах. Та йдемо сходом. Бачу, ця гора не дуже сильно популярна. Всі на Поразку, напрямік валять. Та, в принципі, маршрут з краєвидами класний. А звідти можна на водоспад Гуркало. Та й взагалі там маршрутів можна, там вліво, вправо, куди хочеш. Можна в Корчин вийти через той будинок, ну той прихисток, там, де ми зимою ночували. Фух. А тут все-таки видно просто по стежці, вона вся заросша. У мене вже ноги мокрі. Ну та нічого. Поставимо галочку. Якщо нема води, то вас спасе дикий щавель. Отак він виглядає. На смак нічим не відрізняється від домашнього. Ой. Отак. Нямка-нямка. Гора Магора. Галочка поставлена. От яка красота. Це у нас Сколе. Так, це у нас Сколе. Клас. До речі, з Магори дуже гарно видно місто Сколе. Відмітився. Ну, це красиво. Красиво дуже виглядає. Я уявляю, як воно зимою виглядає. Так що, будемо тепер спускатися потихеньку донизу. Ось який гарний кущик. А ну, перевірка маленького комбайна. А ну, заведемо його. А ну, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опаньки, є щось. Знайшов такий кущик. О, хоч щось назбираю. Вітамінчиків додому. От так. Супер. Ну ще. Ну ще якийсь кущик. Так, ще червона, але в принципі так трошки можна буде позбирати. Фух. Ось таким краєвидом. Дивіться, який зелений динозавр. Я щось такого давно не бачив коника-стрибунця. А ну, давай, скачи! Скачи! Блін! Ти вцепився, а? А ну, скачи гет! Та то желізо! Не перекусиш! Желізо! Та що можна сказати? Знайшов такі кущики, що така більш-менш. Все, сьогодні буде чорнічка, гам-гам. Дітки будуть нямкати. Та і я теж. Бачите, як я маскируюсь в лісі? Сижу, як вкопаний перед ними, мене не бачать. Карпатський хлоп.
Ось, до речі, то оцей дружок клоп. Тут такий він вонючий, що він коли чорніку, там, ну, афину або малинку берете до рота і такий запах клопа ніби. Ото він, такий дружок, він має, не знаю, пускає якийсь той яд вонючий. Капець, ану зараз зробимо. Ану, вей! Ану. Фу, блін, капець, зразу пустив. Ану, пішов з моєї кепки, вонючка. Полетів. Фу, капець. Як пальці. Ото такий токсин, токсин такий, я не знаю, капець. Отак він і виживає. І всяких хижаків відлякує. Напевно, там жаб всяких. Бляха-муха, що якась фігня на голові сиділа. Ну, ми в дикому лісі. Тут. А, ще одне. От сижу, згадав. От чому? От кросовки, я не знаю, в таких от горах. Це капець. Це, ну, це більше як я ходжу там по ялинкам, якісь грибочки глядаю. Може, коли по тропі то таке, то один варіант з тисячі. Ну як я ходив, я буквально десь рядом став біля такої здоровенної змії, що капець, я ж відчув, як вона по кросовку протерлась. І прям, ну така велика, я не знаю, вона прям аж трава шелестіла, вона так під ялинку бульк і втікла. От так. Не знаю, в такі, короче, блін, дєбрі і так по траві я більше без гумових чобіт не піду, бо то дуже небезпечно. Назбирав трошки вітамінів і дивіться, яка вона. Багато ще зеленої. І дуже тяжко її виривати, вона прям застряє в зеленій. Ну і червоної багато, але вітамін супер. Отак в тарілку дітям висипати, діти собі вибирають, яка смачніша. Так що, тут, я думаю, десь кілограма три точно є. Ось, до речі, прям біля дороги знайшов я оці синяки, оці їстивні. Вони, до речі, дуже смачні. Ось, оцей класний візьмемо. Ну і цей той взагалі, бачите, він як білий. І я помітив таку закономірність, отам, де ростуть оці гриби, синяки, вони ще якось називаються, блін, там по-научному, я от не пам'ятаю. Ну, синяк чому? Тому що синіє при розрізі. На тих місцях обов'язково пізніше будуть рости білі гриби, десь за місяць часу. Оце ялинка. В діаметрі десь метра півтора до двох метрів. От така здоровенна. Я таких, до речі, дуже мало бачу по лісі. От так. Тут, я не знаю, десь чоловіка 4-5, щоб її обняти. Ну, ладно, 4. Тут уже майже в самому низу. Ось така чудесна лавочка. Фух, зараз собі присяду. Ще є час, попів водички та й потихеньку вже буду йти до вокзалу. Фух, пробую на цей телефон, до речі, взагалі от знімаю без мікрофонів, він якось так звук цікаво пише, щось не можу зрозуміти. Піксель не так пише, піксель якраз з мікрофоном класно пише, а той мікрофон підключаю, не знаю, попробуємо ще з мікрофоном. О. Так, трошки я сьогодні походив. Так що, ось і казочки кінець, а хто додивився до кінця, той молодець. Знаєте, що робити. Не сидіть вдома. Не знаю, всім бажаю щастя, здоров'я, він спокою, щоб було якось нормально жити в тій нашій Україні. Я вже так називаю, в тій нашій Україні. Бо просто, що відбувається зараз, мені так не подобається, що це просто капець. Що просто робиться з Україною? Я не знаю. Мені ще накипить, коли я просто окремий ролик розповім, що я бачу, блін, що я не знаю, що відбувається. Це взагалі, це якісь, я не знаю. Все буде добре. До нових відосів.